Від кривавого терору рашистів оговтатися не може і Кривий Ріг. Агресор поцілив по мирним. Ворожа ракета понівечила понад 60 будинків, школи та дитячі садки. Замість донедавна затишних осель – купи брухту з бетону, дерева та цегли. У тих, кому пощастило більше, вибиті вікна, знесені дахи, покручені металеві паркани. Звалища з уламків розбирають вже кілька діб. Як криворіжці відновлюються після ракетного удару – далі в сюжеті. Секунда, повилітали всі вікна, внутрікомнатні двері, дах зірвало, постраждав сусід, вибігли на вулицю, ну хто чи є, хто живий, спитати, постраждав сусід, на жаль, помер хлопець. Сусіду пана Сергія було 33 роки. У день прильоту чоловік приїхав до родини, та додому вже не повернувся. Помер від осколкових поранень. Він живе окремо, приїхав провідати батьків, і оце таке трапилося. А у пані Валентини цього дня вдома був 15-річний онук. Вибух пролунав в 100 метрах від їхнього будинку. Онук каже: «Бабушка, це не за домом, це, каже, отут впереді, і, каже, такий здоровий огнений шар я побачив. А що ти робив, Артем?» Каже: «А я накрився ковдрою, щоб не летіли осколки». Руйнування масштабні, говорить пані Валентина. 4 вікна, в общем итоге, тріщини по дому, тріщина на гаражу, повело ворота на гаражу. Стіна така штукатурна на літній кухні, вона так начебто так злизана. Російська ракета пошкодила понад 6 десятків криворізьких осель. Завали розбирають гуртом. У нагоді стають і вільні руки, і спеціальна техніка. Не залишають місцевих один на один з бідою і волонтери. Ми будемо надавати кеш-гранти стабілізаційної грошової допомоги на домогосподарство. Також в нас тут ми будемо надавати гранти на опалювальні матеріали для людей, в яких є пічки, ну там груби, та для того, щоб вони могли грітися хоч чимось. Це є гранти цільові на ремонт пошкодженого житла. Постраждалим допомагатиме й місто. Вже прийняли 84 заявки на матеріальну допомогу з міського бюджету. Розмір допомоги залежатиме від завданих ракетою збитків. Відновлювані роботи тривають. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».